Напередодні у відеозверненні президент України Володимир Зеленський сказав, що сили оборони України протидіють спробам Росії оточити Бахмут. Яка ж ситуація станом на сьогоднішній ранок? Станом на сьогоднішній ранок ситуація під Бахмутом дуже складна, залишається складною. Ворог з небаченою раніше силою намагається з півдня дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, з півночі дійти до траси Слов'янськ-Бахмут. Кидає на це величезні ресурси, б'є з усього наявного озброєння. Це і СПГ, і різні типи РСЗО, АГС, масово накриє артилерію. Несе там величезні втрати, але спроб не покидає. Траси наразі є вже небезпечними, та все ж вони повністю під українським контролем. Ворог зараз застосовує застарілу тактику, але все ж таки трохи модернізовано. Це вал живої сили та сталі. Вони спочатку посилають невеликі групи, так би мовити, смертників, які приймають як розвідку боєм. Після чого криє позиції з тяжкої артилерії. І потім знову посилає свої піхотні штурми. І це може повторюватися по декілька разів, а то й по декілька пар разів. На день, на добу, неприпинно. Зараз ряди ворога поповнив такий собі мікс. Якщо раніше, то тут були вагнера, які вже там в більшості свої благополучно на концерті в Кобзона, або ж десь у себе в глибинці вже каліки, або назад повернулися на зони, чи то там якісь інші місця не настільки віддалені. То зараз вже на тут їх замінили, чи то поповнили таким собі міксом із чмобіків і десантури. І якщо ті чмобіки там десь в глибинці 5 днів їх вчили кроковому строєвій підготовці, що вони і автоматом тримати не вміють, і зачасту каски в них бувають ржаві, старіші, радянські, то десантуру кацапи не використовують як гарматне м'ясо, вони його притримують на більш серйозні якісь операції. Спостерігали наші хлопці з батальйону «Свобода», саме з аеророзвідки, таку картину, як група чмобіків, яка по всьому, яку очолював хтось із більш серйозних десантників, чи то якихось інших, якщо можна так назвати, їхніх військових, рухалися в сторону наших позицій і наткнулися на мінне загородження. Відповідно, розмову ніхто не чув, але виглядало це ніби так, піди подивись, що там. Перший з них пішов, благополучно підірвався на міні, і тут же йому привели, того, хто цього не бачив, підвели до того місця, де підірвався попередній, і послали так само на смерть. І він так само благополучно підірвався. Ну, це цинізм, циницість, і ця жуківська тактика їхня, це подавлення живою силою, і просто валять трупами. Під Бахмутом бахмутські посадки, бахмутські найближчі села, містечка, під ними все в кацапських трупах. І зараз ситуація така, що дуже поскладні умови, це вночі то мороз, на день буває трошки відлига, і після техніки рілля залишається, і взагалі зранку, в день ноги промокають, на вечір замерзають. Це дуже поскладнює нам ситуацію. Радує єдине, що кацапи, ці чмобіки, по всьому баченому, вони менш забезпечені і теплим одягом, і речами самозігріву. Можу себе тішити і вас трошки потішити, що замерзають тут, навіть були випадки, що замерзали самі насмерть. Так, новини про те, що росіяни там замерзають, це вже ж нас тішить. Власне, ще про одну ділянку маю вас запитатися. Маємо звістку про те, що ускладнюється ситуація в районі Красної Гори. Якщо можна, режисери, виведіть зараз мапу на екрани, щоб глядачі наші побачили, і, власне, і ви, пане Романе, яка ситуація складається. Якщо зважати на мапу Deep State Map, саме у цьому районі Красної Гори, зараз побачать наші глядачі, ми трошки відмотаємо на кілька днів назад. І от запускаємо за минулий тиждень от такі суви ворога у напрямку Красної Гори. Що ви можете сказати
сказати про цю ділянку, будь ласка, пане Роман. Ми, звісно ж, обмінюємося інформацією з підрозділами, які стоять поряд з нами, нашими смежниками. Ось, все ж переконаний в тому, що хлопці, які обороняють Красногору і знаходяться там, можуть про це розповісти на порядок краще. Я можу сказати єдине. Зараз лінія зіткнення, вона є дуже динамічною. І те, що зранку виглядає по одному, на вечір може виглядати вже категорично по-іншому і в нашу користь. Тому дивитися на Deep State Map і робити висновки не можна. Потрібно аналізувати ситуацію із інших ресурсів, в тому числі, і аналізувати ситуацію по тому, як воно відбувається за декілька днів. Впевнений, що хлопці, які боронять Бахмутський напрямок і взагалі стоять по лінії зіткнення, це великі професіонали. Можу сказати, порівнювати по своїх побратимах, по побратимах батальйону «Свободи», що ми за останні декілька днів нанесли і завдали ворогу втрат близько 30 осіб живої сили і плюс техніки. Якщо розкинути цю статистику на всю лінію зіткнення, то ми можемо собі уявити, які втрати несе ворог за день-два на цьому напрямку. Це порядка 600-700 осіб, якщо можна це назвати осіб, я б сказав, це шакалів на цьому напрямку лягає в землю. І це тільки лягає. А скільки відправляється назад до себе каліками, на 300-ми. Цього порахувати навіть важко. Пане Романе, ще якщо можна коротко, буквально у нас 30 секунд часу ефірного залишається. Власне, генерал-полковник Збройних сил України, пан Олександр Сирський, зазначив, що у Бахмуті росіяни не змогли перерізати дорогу життя, як він її назвав. І от, власне, якою от цією дорогою іде постачання для Збройних сил України. Все необхідне доставляється українським військам у Бахмуті по трасі Часів-Яр-Бахмут. І от, чи розуміють росіяни складність даної ділянки, і чи готові вони до випробувань, аби цю якраз трасу перехопити і контролювати її далі? Ну, ворог і пре наразі до якраз трас сполучення з Бахмутом і не полишає ці спроби. Вони пруть із неабиякої сили. Вони можуть тут незліченну кількість людей заради цього. Вони зараз за кожну якусь посадочку, за кожне маленьке там село на дві хати, вони людей не рахують. Ну, якщо знову ж таки можна назвати це людьми. Просто не рахують. Вони їх кладуть, як розумієте, для них боєприпас, він є дорожче, ніж людське життя. І вони зараз просто нищать українські міста, нищать Бахмут, нищать міста, селища поряд з Бахмутом. І в тому числі знищують своїх цих чмобіків і цей біосміття. Таке відчуття, що вони прийшли сюди просто знищити своє біосміття. Ну, ми їм в цьому допоможемо.